Сергій прийшов зібрати вцілілі речі зі зруйнованого будинку родича. Вчора сюди влучив снаряд. На момент вибуху 82-річний господар був вдома, розповідає чоловік. Ось ця пристройка була, взагалі, ну, так, вроде як, так і не бувало. А там все розбито в домі. Останнє час майже кожен день кудись прилітає у нас. Почти кожен день. І сьогодні з утра вже літіла. Людмила живе по сусідству з будинком, який зруйнувала російська армія. Жінка розповідає, вибухи почула близько 9 вечора. Ударною хвилою в її будинку вибуло вікна. Таке впечатлення, що ми зараз тут всі взорвемося або взриваємося вже. Люстра отак. Люстра так шатається, і дом шатається, що-то тріщить. Страшно стало, я отак оціла і сижу, давлення зразу поперло, голова кружиться. Ще один снаряд влучив у гараж на сусідній вулиці. Віра разом із дітьми живе в будинку навпроти. Каже, після обстрілу у її будинку немає електрики та газу. Коли всі зрив, у нас світ потух, дітвора кричать, яруть, там все позадрижало в хаті. Я дітвори хватаю, не знаю, куди дівати їх, всі кричимо. В окно виглянули, а тут пламя горить в гаражі. В результаті обстрілу на прилеглих вулицях перебої з електропостачанням. 13 домівок залишились без газу, розповів начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов. Вчора впродовж усієї доби були обстріли з арти по Сантуріновці. Постраждало дуже багато домівок, було займання пожежі. На щастя, загиблих та поранених немає. Наразі тривають роботи з відновлення комунікації, додав Рослов. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.